Жахливий сморід накрив селище Бородянка, що на Київщині. Місцеве підприємство утворило незаконне складування відходів птахофабрики. Трупи тварин у переміжку з курячим послідом отруюють повітря та ґрунтові води. У той час бізнесмени відходи називають добривом та розповсюджують його полями. На проблему вже звернули увагу відповідні органи. Тож, що загрожує недобросовісним підприємцям та як рятують життя місцевих жителів – подробиці у сюжеті. Пан Олександр, що живе у селищі Бородянка, ледь не щороку у себе на подвір'ї відчуває різкий неприємний запах. Щоразу проблему обіцяли вирішити, проте вона знову повторювалася. Цьогоріч місцеві бізнесмени на величезну територію за селищем знову привезли тонни відходів птахофабрики. Там, де я живу, низинка річки Здвиж. І це повітря, оцей сморід, він важкий. І як тільки в нашу сторону, відчувається неможливо. Можете зараз бородянця, любого мешканця спитати, він скаже, неможливо вже дихати нормально. Найближчі домогосподарства розташовані на відстані менше 1 кілометра від складувань. Окрім повітря, відходи негативно впливають на якість води в колодязях. Це неприпустимо. Це може все дуже-дуже погано закінчитися. Те, що попадає у ґрунт, і те, що далі попадає у воду, і те, що люди взагалі тут п'ють, ви стоїть так, 500 метрів подаль і ви відчуваєте, як тут воняє. На даний момент ми можемо відібрати воду і ми побачимо, що в будь-якому колодязі тут пити воду неможливо і не можна, тому що вона вже забруднена. Це можна по факту того, що тут знаходиться тільки. Жителі Бородянки по допомогу звернулися до голови Бучанської районної ради. Микола Ляшенко справу взяв під особистий контроль. На місце складування було відправлено працівників поліції та прокуратури для огляду місця події. Зараз фахівці проведуть дослідження, складуть відповідні акти. І не виключається можливість перекваліфікування статті 239 в екоцид. Стаття зараз інкримінована за забруднення території, але якщо буде доведено факт тому, що забруднюються води, забруднюється земля і забруднюється важкими якимись хворобами або ще чимось, то це може буде перекваліфіковано в справу екоцид. Також триває слідство щодо компанії, яка продає ці рештки під виглядом добрив. Тому наразі перевіряють ще організації та установи, які надають дозволи на таку діяльність. Це попри те, що запах, ну ми тут знаходимося півгодини чи 40 хвилин, тут вже просто фізично важко. І люди живуть тут постійно. Тобто зрозуміло, що цю проблему треба швидко і компетентно вирішувати і карати винних, карати кримінальними справами, адже непокарані подібні злочини, вони тільки поглиблюють проблему. Наразі усі відповідні служби взяли необхідні зразки повітря, ґрунту та води, аби встановити рівень небезпеки для місцевого населення. Також працівники правоохоронних органів ведуть слідство, аби з'ясувати особи всіх причетних до злочину, що отруює життя населення. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».